тестувальники здебільшого студенти-іноземці. Поруч з ними були і співробітники вишу, і університетських клінік. Всі вони вимагали зупинити рейдерів та підписати кошторис для виплат стипендій та зарплатні. Підтримати мітингуючих з Києва приїхали два нардепи – Ігор Мосійчук та Євген Дейдей. Вони зайшли до кабінету голови держадміністрації з проханням розібратися в питанні. Якщо напередодні їхнім колегам довелося виламувати двері, щоб потрапити до вишу, Мосійчук з командою потрапив до будівлі без перешкод. Максим Степанов заявив, що неодноразово надсилав листи до Кабміну, але втручатися у ситуацію не може. Суд. Як суд вирішить вже в кінцевому випадку, тому що я знаю, що у вас знаходиться все це в судових, в судовій площині. У ексклюзивному інтерв'ю Мосійчук заявив, що не підтримує жодну сторону конфлікту. Просто він стурбований долею студентів та викладачів. У той же час підкреслив, що у приміщенні ректорату відкрив власну приймальню. Тобто тепер у будівлю можна буде потрапити тільки через неї. Пускати будуть всіх, крім інших народних депутатів. Мовляв, бачити їх в ректораті він не хоче. Вхід до ректорату тепер можливий виключно з мого дозволу. А чому так? Ну, от я не хочу, щоб народні депутати без мого дозволу відвідували. А це законно? Да. Є договір оренди, він знаходиться вже на сайті парламенту. Є відповідні всі речі. Громадську приймальню народного депутата України радикала Ігоря Мосійчука відкрили у ректораті медичного університету. Сьогодні він в коментарі Думской ТВ заявив, що потрапити сюди зможе кожен бажаючий. От зараз ми це і перевіримо. Здається мені, що потрапити сюди ми не зможемо. Як ми бачимо, двері оббиті залізними листами, та й ручку зняли. Мета Мосійчука, напевно, не допустити до ректорату парламентарів Володимира Куриного та Давида Макар'яна. Вони є членами наглядової ради від Мінохорони здоров'я та у середу намагалися потрапити до ректорату. За словами одного з нардепів, відкриття приймальні аж ніяк його не обмежує. Он не имеет права открывать приймальню в полутора тысячах квадратных метров, понимаете? Это не может быть палац Мосійчука. Еще раз говорю, это может быть где-то уголок Мосійчука. Это не режимный объект, и не Мосійчук устанавливает правила пропуска в это помещение. Хочет он видеть там Куриного или нет, это его личные проблемы. Нагадаю, конфлікт у медуніверситеті триває вже півроку. Спочатку голова Мінохорони здоров'я Уляна Супрун звільнила запорожана. Потім Ігор Мосійчук через суд домігся відсторонення самої Супрун. Наразі вона повернулася до своїх обов'язків. Ксенія Терзі, Валентин Жулинський, Євген Войтенко, Віталій Прус, Думская ТВ.